Друзі, у Дніпрі зацвіли сакури. Дивіться, це просто дивовижно. Я вже тут багато разів і точно кажу, що дуже рекомендую. Тут дуже гарно, тут вже городяни вже тут устраюють різні фотосесії, фоткаються, знімаються. Тож це дуже класно. Подивіться тільки, які вони гарні, наскільки вони гарні. Вони такі рожеві, такі ніжні. Вони просто дивовижні. Ау, ви ще дивитесь мої відео? А ну мерщій на екскурсію на сакуру та фотосесію.